Ковалі не припиняють працювати у війну. Здається, що вони стали ще сильнішими і загартовують себе так само, як і свої вироби. Коваль Талісман сьогодні вже у нашій студії розкаже, як він загартовує себе і все, що трапляється до рук. Так? Дуже раді бачити вас. Коваль Талісман – це, знаєте, вже як талісман нашого міста. Це завжди був настрій, це сила, воля. І таким його уявляють усі. Ми вас завжди вітаємо з тим, що ви можете далі працювати і не зупиняєтесь в війну. І зараз на цю тематику ви багато чого робите. Так? Так. І ще не тільки це. Не тільки це, ви ще і працюєте вдень і вночі, аби зробити щось корисне для наших воїнів. Правильно? Буває. Так. По-перше, дякую за гарний настрій, тому що якщо б ви так унило, як інші деякі починали б ефір, то я б, мабуть, розклеївся. Так, все добре, руки, ноги є, серце б'ється, кров перемішується. Бурлить, так, бурлить. Що я можу розказати? У нас, я так поняв, мало часу, я скажу швидко. Кажіть, ми ж встигнемо ще і роботи показати. Ми направили повністю всю свою роботу на захист. Все на оборону, все на захист. Від кошик для розмінірування робили і робимо. Навчилися, знайшли файли, там хтось знайшов файли з Івано-Франківська, потім безкоштовно передав хлопцям, це перші дні, перший, другий, третій день. Потім почали розшарювати по іншим підприємствам, робити свої. Тобто... Це така потрібна річ. Я вам скажу, що ось талісман, справді, коли до нас приходили волонтери, часто питали, де взяти оцих кішок. І ми всі розуміли, де їх взяти так. Зараз, тому що їх ж треба, щоб випускали. Це перше. По-друге, це якщо так можна робити, як ви кажете, то треба, щоб це ж були якісь заготовки, щоб їх правильно так, зробити. Так, звернувся до своїх друзів, і АВ-метал, там пару лістиків, тройку, незважаючи на те, що вони вже роздали в перші дні дуже багато металу, і на нас звернули увагу, як завжди. Допомогли. Щось місцеві депутати скинули, з ким спілкуємося. Ну, в общем, і на міському рівні, і на рівні між побратимами та підприємствами. Везде є зв'язок на всіх рівнях, тобто фідбек колосальний в цьому. Ну, все добре. Кошки. Потім наладили невеличкі буржуйки. Перші часи там треба було для того, щоб готувати їсти. Це така турбопіч, тільки ми зробили свій варіант. Там така квадратна, такий куб, і в нього вставлено дві труби. Труба в нас залишалася ще з Ковальфесту з прошлого року, тобто приспособили туди. Потім пішли якісь їжаки, їжаки перед цим були, їжаки захисні. Розвезли столи, профлісти, те, що все було обладнання для фестивалю, тобто все на захист. І так ми працювали, дуже багато ще там різного. З музею машини времені є такий керівник у нас. Та знаємо ж його. Да, Михаїл Прудніков. Вони об'єдналися з Бурбела Сергієм, це музей українського живопису. Так. Також да, нам, звичайно. І збирали гроші для реконструкції бочок з-під класу. Вони там були з дефектами, вирізані задні там кришки. І привозили мені бочки різані, ми їх зварювали обратно. Підробляли повністю, реконструкцію робили їм і відправляли хлопцям для водички. Що ми зараз бачимо, це теж та робота, якою ви займаєтесь? Це п'ята або шоста бочка, яку ми зробили. Так. В чому складність є? Те, що треба зробити шов по наружі і залазити всередину і знаружі. І це не один тільки, не одна частина. То, що ви бачите, там дуже багато ще внутрі. Чого треба було зробити. Окрім того, треба було зробити так, щоб не загорілася обшивка, бо вона вклеєна. Ну, то це треба ще ж продумати, як це правильно зробити, щоб воно там у хлопців слугувало. Ну, це вже наше діло, да. Слугувало так, як потрібно. Чи багато часу ви витрачаєте на такі приміряння? Ну, і що я маю на увазі, щоб воно все потім працювало вже як потрібно? Часу немає, це все в процесі. Тобто, задача йде, ми справляємося. Тобто, все на захист. Як відправляєте? Чи є ті люди, які можуть відправити спокійно, чи це також от ви зробили? Ми цим не займаємося, і це по-різному. Ми от зробили і забули. Окрім такої роботи, яка зараз просто необхідна, так, це захист, ви ще і робите. Ну, я покажу цю красу. В процесі, тримай, будь ласка, це мідь і
Подивіться, яка символічна робота. Вона така важка, що її просто, ну, в руках... Дивіться, називається вона «Зерно життя». Зерно життя. Да, може бути, у когось немає асоціації з тим, що він бачить. Ну, для мене це як той парусник соняшника, який пробивається скрізь бетонні стіни. Те, що показали хлопці на Азові. Це, слухайте, це просто настільки символічна, настільки чутлива робота. Ну, просто на неї можна дивитися дуже довго, тому що вона викликає безліч асоціацій. Я вам ще не повернула її, бо я з цього боку бачу ще дещо. От я хотіла показати вам, щоб ви побачили, можливо, вам видно, що тут зображено. Ось так, її треба дивитися крупним планом. І найкраще, аби це взагалі було так, як я, щоб це дивилися ви наживо. Бо справді асоціативний ряд, він просто іде. Кожна людина побачить своїми очами, свою красу. І пусть буде багато там різних питань, вона буде сама знаходити відповіді на них. І це треба пережити. Це було вже накидано після того, як був наступ на... Щас, це в Маріуполі було, і оце скинули бомби на... як він називається? Пологове. Там, да, виносили жінку з тазом поврежденим. Ну, це жахіття, так, страшні жахіття, які... Ну, але знаєте, життя, але паросток життя залишається. І ми не зламні, ми будемо жити як нація, як культура. Це просто непереможні. Українці вже показали себе у цьому світові. Вони, ми це зерно не сховати. Ми є життя. Ось така робота чудова. Я вам скажу, що у вас зараз народжуються просто такі неймовірні роботи, дивовижні. У нас вже 2-3 роботи уїжджають в Нью-Йорк. Ми хочемо зібрати гроші на виставку, на аукціон для ЗСУ. Друга робота буде там «Зрив мізку» теж на воєнну тематику. Я думаю, це можна буде побачити. І ще лежить 2 продукти побочних, можу так сказати. Угу, історія така. Хлопці збили... Зараз, секунду. Дивіться, ми зараз побачимо ось тут, що є. Що тут? Прокоментуйте, будь ласка. Це серце Азову. Це серце, це ми зараз його збираємо, готуємо в Київ відвезти. Тут будуть лампадки. Це серце спросили люди, дружини, батьки, діти тих, хто захищав Азов, сталь. Мені здається, тобто що це настільки важко виготовляти ці всі роботи. Я не знаю, що ви зараз переживаєте, талісман. Я знаю, що це просто рве із середини. Я не буду багато казати, тому що це дуже складно. Так. Ну, я розумію. Давайте я просто пробіжу, що це скажу. Є історія цього ножа, я перепригну трошки. Хлопці привезли уламки К-52, алігатор, і ми зробили такий алігатор з броні цього вертольоту. Тобто це ніж уже з Х-12МФ. Чому так? Тому що приносили ножі, які треба було заточити, але затачувати нічого. Я подивився, що в Україні для хлопців майже немає готового продукту. Готового чого? Ручка, лезо, чехол. Тобто тебе продукт, який взяв, і зразу все, він же готовий, не треба шукати собі якісь. Ну, це ми його ж бачимо, так? Так. Є ліст бумаги? Є, так, звичайно. Це ж можна все розрізати, показати, як воно взагалі працює. На яку камеру? Та ось... В общем, заточка у нас для реза. Ого! Так, це Х-12МФ, ми зробили гарну термічку. Робимо все, що робиться в цьому ножі, робиться в нашій майстерні. Тобто ми ні у кого нічого не просимо, ні у кого нічого не замовляємо. Це повністю український продукт з української сталі, а не аналогів російських чи других моментів. Це перероблений пластик. Він пружинить, не ламається. Так веде себе ручка. На морозі везде. Ніде не трісне, нічого. Сталь предназначена для різу. Це такий американський танто. І я вважаю, що він дуже удачний, він легкий, збалансований і безпечний в тому числі. Можна потримати хоча б. Нічого собі, який класний. Він і на вид, і він легенький, до речі. Оце, що я хочу сказати. Він простий і легенький. Так, що можна його десь там собі заховав. Для хлопців це дуже зручно. Десь там за ремінь зачепив, чи там за що йому треба. Ви зверніть увагу на ремінь. Ремінь має колосальну історію. Так, ось він, ремінь. Ми зараз ще покажемо.
спочатку ж хотіли про ніж поговорити більше, бо я хотіла запитати, як його підточувати, чи зможуть хлопці там в тих польових умовах щось із ним далі розробити, щоб він слугував їм довго? Дивіться, ця сталь зроблена таким чином, що ми перевіряли на канатові. От. І він зробив більше 8 місяців різав, тобто можна 150 разів відрізати канат піньковий, і він далі буде різати бумагу. Тобто для американських спецслужб є для морських котиків він із титану, грубо говоря, для легкості. І титан потім треба все одно затачувати. То цей можна різати дуже довго і не затачувати. Тобто зробили ніж на різ, тобто канат відрізати, одежу, я не знаю, там... Ну, та він завжди треба, знаєте? Тут... Но потребує двох ножів людина. Один грубий треба все-таки, той, що, який можна там щось робити, там, я не знаю, там метал, там щось там розковиряти. Ну, дерево може треба там десь щось дерево підтисати. Дерево цим хорошо. Підтисати швидко дерево або щось відрізати, оце цим. Тому що тут все-таки він більш углеродістий. Ми зробили йому таку терміциклічну закалку, що він трошки прогибається, не лопається зразу. Но зламати його буде проще, ніж якийсь простий ніж, який не буде різати. Тобто це ніж такий особистий, він такий оберіг. Тобто, ніж як оберіг. Ось як оберіг. Але він робочий. Він може зараз зробити тест і на помідорки, як шеф. Так. Так. Можна щось приготувати так. собі. Але буде тримати лезо заточеним довше, ніж шеф. Тобто я думаю, що для військового такий ніж потрібен. Так, звичайно, потрібен, а як же? Та без ножа хлопці взагалі ж нікуди не йдуть. Це справді так є. Давайте зараз я з вашого дозволу краще ви це зробите, так, аніж я. Так, і ремінь. Оце тут і вказали, історія є, особлива історія. Я не пам'ятаю, яка це була дата, можна буде подивитися в інтернеті. Були такі часи, що було время, перший раз обстрілювали АЕС Запорозьку. Атомну електростанцію. І ми вже сповістили всіх, кого знали, родичів, знайомих, щоб приготувалися, у кого є протигази, у кого є там йод, там, ну, ви розумієте. Так, звичайно, ми зараз не знаємо, чим то воно все завершиться. Так. І вже триматися, просто так дивитися на телевізор та на телефон не було вже сил. Пішли з другом до комп'ютера і зробили отакий ось форму такого ременя. І цю форму ми зробили за допомогою далі адітивних технологій, напечатали на принтері, зробили форми, і вже на наступний день ми вже це відливали. І до цього ще у мене були гільзи Ремінгтон, десь півмішочка. Ми їх додаємо везде в латуньку. Тобто тут ще гільзи натовські. Ага. Тобто тут то історія. Тобто була бомбіжка АЕС, це все робилося вночі, опять же ж історія, і ще тут гільзи, які захищали нашу землю. Тобто це такий пояс, який ремінь, який хлопець надів, так, і він же має як оберіг його. Так. Ну що тут можна сказати? Тут є слава Україні, героям слава. Я думаю, що не зазорно мати таку річ. Так. І в наші часи. Про що мова? Він простий, опять же, тут одна деталь, тут нічому ламатися, тобто прошитий, оділи і А це ви зробили таку і форму, і все вилили, так? Так. Це ювелірна робота. Він литий, виходить так. У вас багато ще є і творчих робіт. Я не знаю, як ви це встигаєте сумістити. І одне з іншим, і ви ж кажете, що дуже зараз втомлюєтеся. Дивіться, на даний день ми вже передали хлопцям, просто подарували більше, мабуть, 60-70 цих ременів. Зараз останній раз, десь місяць назад, або дві неділі назад, все так перепутується в голові трошки, дуже швидко летить час. Була передача, приїжджали, це з Орел Решка, приїжджав до нас в гості Женя. Ну, я зрозуміла, так. Вони зробили передачу, і дуже багато людей побачили зі всього світу. Тобто ковалі побратими, там хлопці просто родини, які живуть в Польщі або там в Америці, заказують українське. Передаємо їм там новою поштою або поштою нашою українською і забирають собі, дітям додому, тобто купляють, побачивши цю передачу. То я думаю, буде наголосок, розголос і після вашої передачі. І це нас дуже підтримує, тому що приходиться дуже багато закупляти всього, роздавати. І...
Ну, це не зупиняється. Зараз, а ви собі не уявляєте, наскільки це є величезною підтримкою зараз це для підняття для духу. Хлопців. Так. Так, і це, ну, він же не просто цей ремінь, він же його носить, він же ж розуміє, що там і як. І це, знаєте, як він себе затиснув, так? І він побачив, що там написано, і це постійно, знаєте, як символом навіть може бути для кожного воїна, ну, який справді має таку можливість носити такий ремінь. Ось ми зараз бачимо тризуб. Це взагалі тут окрема історія. А, так, так. Нам не вистачало, наступний раз подзвонили хлопці, треба було зробити, волонтери дзвонили, треба було зробити скоби для бліндажів. Хлопці роблять з наших скоб бліндажі, ми робимо їх кованими. І паралельно нам не вистачало, а чи на метал, чи на газ треба було щось зробити. І в мене вже був вилитий герб. Я його намалював таким, от зробив його 3D-модель, ми опять його зробили вже, фактично, ну, тримали в руках, вже зробили, відлили. І я виставив на аукціон так, ну, так від себе в Фейсбуці. І знайомі, дуже знайомі наші лікарі, хірурги, там, ну, там великі спеціалісти, це ціла сім'я. Позвонили, зробили ставки і забрали його моментально, буквально на перший же день. Ну, такий символічний. І мені якраз вистачило закупити газ, ну, там все, що треба мені було. Це невеличка сума, там 3-4-5 тисяч ми там зібрали. Ну, яка різниця? Треба було от час і от зараз і сьогодні. Ми це зробили. Знаєте, я вам бажаю лише здоров'я, стійкості і духу вам вистачає. Це те, що завжди у вас було, ніколи це ніхто не забере. Хоче почути, той, хто дав, той і забере. Так, ну тільки так може бути, але інакше ні. Хочеться почути від вас побажання для українців, для наших воїнів, для усіх людей, які зараз в Україні і за кордоном, тому що ми, українці, сильні, ми хочемо об'єднуватись, а і почути від вас ті побажання, які зараз є. Я скажу тільки те, що я кажу везде, за столом і вдома. Ми всі самі ковалі свого щастя і живемо тим життям, які самі для себе робимо. І в тих складних ситуаціях, в ситуаціях, які роблять нам такі складні випробування для нашої країни, треба триматися разом, треба робити це все з посмішкою, навіть коли ти кидаєш останню гранату комусь в мордяку, це треба робити з посмішкою, з піснею, і тільки так ми прорвемося, і тільки так ми будемо на 2, 3, 4, 10 кроків спереду нашого ворога, якого треба осіліть і не хочеться за це балакати. Все з посмішкою, все не падать духом, пісюн пістолетом, грудь колесом і тільки вперед. Отак, все. Коваль Талісман був сьогодні в нашій студії. Дуже дякуємо вам, дякуємо за ту витримку, за те все, що ви вже встигли накувати, стільки всього зробили. І, звичайно ж, велика вам пошана, подяка від усіх. Я не сам, це моя команда, родина, друзі, ми всі разом. Ну, ми всі українці, це так. Тільки так може бути. Ще хочу сказати, що дуже багато кавалів стоїть на обороні. І саме цікаве, що з Западу, Швеція, Польща, Германія, Румунія, дуже багато, Франція, ковалів, які приєдналися до нашого майстер-класу. Ми запустили челендж майстер-клас і робили майстер-класи зі збором грошей, коштів. Тобто кожен може донатити скільки хоче. І на Ютубі цей проєкт зараз є, ми робимо майстер-класи, люди приєднуються. І навіть Чилі, наші друзі з Чилі. Ну, в общем, дуже багато ковалів, які допомагають Україні. Ну що ж, вони вже передають скрізь. Вони вже передають автівки, вони привозять гуманітарку. Тобто працюють ковалі з Івано-Франківська, з Лубен, коротше, всі міста, майже всі задіяні, всі, хто є ковалі, всі працюють. Ну що ж, тоді все, об'єднуємося всі разом і разом швидше до перемоги. Дякуємо вам, що були з нами, це була програма «Фреш» на телеканалі «Відкритий». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, тож до побачення.